Найкращі наші відповіді на парад брехливих обіцянок буде реальна справа з позитивними наслідками, яку оцінять наші діти і онуки. Маю на увазі закон про державну мову, який ми зараз розглядаємо. Ми обов'язково повинні ухвалити його. Гляньте, як телеканали Путіна, Медведчука накинулися на цей закон. Кремль хоче завалити його. Для нас це найкращий аргумент, що Верховна Рада на правильному шляху. Закон про захист української мови буде. Я переконаний в цьому.